Факти щодо будівництва нової школи на арештованій ділянці в Ірпені суд зобов'язав внести до єдиного реєстру досудових розслідувань. 16 липня поблизу вулиці Підгірни на заплавних землях помітили будівельні роботи та викликали поліцію. Проте копи на місце правопорушення не з'явились. Вже 18-го, на 7-го до Ірпінського відділу поліції мною подана заява про вчинення кримінального правопорушення. Так як, уважно ознайомившись з документами, було встановлено, що вказана земельна ділянка, на якій ведуться будівельні роботи, з 25 січня поточного року перебуває під арештом. В Ірпінському відділі поліції впродовж доби мали внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, проте цього не зробили. Відтак правозахисник Сергій Гапон подав скаргу до суду. На розгляд скарги відповідачі не з'явились, але це не завадило судді винести постанову. Скарга є обґрунтованою та підлягає до задоволення. З огляду на викладене, слідчий суддя приходить до висновку, що компетентну службову особу Ірпінського відділу поліції ГУНП Київської області слід зобов'язати внести до єдиного реєстру досудових розслідувань заяву Гапон Сергія Васильовича про вчинення кримінального правопорушення. Після внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань має розпочатись досудове розслідування. Наразі мешканці мікрорайону, де будується майбутня школа, обговорюють, як унеможливити зведення навчального закладу на приватній арештованій ділянці, що знаходиться на заплавних землях. Ми прийшли відстояти свою точку зору, тому що мають зробити тут дороги, якісь дороги. Про це ми не знаємо, але на певний час забори поставили, будівництво там уже якесь кипить. Нагадаємо, знімальна група «Погляду» після виїздів на арештовану ділянку подавала запити до профільних відділів міськради. З Ірпінського відділу містобудування і архітектури відписали, що містобудівні умови та обмеження для проектування загальноосвітньої школи надали ще до арешту у грудні минулого року. А в ДАБІ відповіли, що на 19 липня 2017 року мали лише повідомлення про виконання підготовчих робіт. А от інформацію про початок будівельних робіт місцеві ДАБІ не володіють. Проте фундамент споруди вже залитий, будівництво триває. Аліна Кожух, Олександр Крачук, Олексій Гурін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».